тільки дякуючи людям, тільки дякуючи їхній згуртованості, небайдужості до чужого горя, вони врятували життя моєї доньки, тому що десь сутки робили переливання в обласній лікарні моїй дитині, і постійно ще кров потрібна була на протязі 7 днів у міській лікарні, поки знаходилася на лікуванні моя донька. Воно це врятувало життя моїй доньці. Тому що їй робили пряме переливання, нам треба було 3+, ми не могли чекати. Життя на волосинці було.